Друга світова війна. Ставка на Сталінград. У той час, коли Адольф Гітлер роздумував над наслідками невдалого бліцкригу на Сході, для військ Вермахту почалося нове випробування. 5 грудня 1941 року при температурі мінус 30 градусів за Цельсієм Червона армія почала контрнаступ. Ефект несподіванки спрацював повністю. Німецькі військові частини втратили зв'язок між собою і відступили, покинувши сотні танків. На другий день радянського наступу генерал Гальдер записав у щоденнику: «Жахливий день! Росіяни зуміли настільки посилити наші транспортні труднощі, що фронт опинився без найнеобхіднішого. У приголомшливо короткий строк вони поставили на ноги розгромлені дивізії, кинули на фронт нові із Сибіру, Ірану і Кавказу. Вони прагнуть замінити свою втрачену артилерію великою кількістю ракетних установок. Сила німецьких дивізій навпаки зменшилася більше, ніж наполовину, а боєздатність танкових військ стала ще меншою. Група армій змушена у найтяжчих умовах переходити до оборони». Німецькі офіцери могли в біноклі бачити Кремль. Здавалося, що Москва впаде не сьогодні-завтра. Було видруковано запрошення на банкет перемоги над Москвою і так далі. Гітлер обмірковував плани зробити на місці Москви озеро, тобто знищити це місто повністю, місто символ оборони. В своїх приватних бесідах він міркував, чи Сталіна знищувати, а чи з симпатії до колеги-диктатора залишити йому якусь владу в Західному Сибіру, поставивши міцний кордон по Уралу. Ряд країн очікували, чим завершиться битва під Москвою, і із взяттям німцями Москви могли теж вступити в війну з Радянським Союзом. Зокрема, це Туреччина і Японія. Під час цієї битви було використано ту інформацію, яку отримав радянський розвідник Ріхард Зорге з Токіо. А саме він передав в Радянський Союз плани Японії повернути не на північ проти Радянського Союзу, а на південь проти Сполучених Штатів. Цим скористалося радянське керівництво, яке перекинуло частину сил із далекого сходу на війну з Німеччиною. Нацистська армія була на порозі психологічної катастрофи. Вермахт втрачав по 3000 вояків щодня, без врахування обморожених. Розуміючи критичні ситуації, Адольф Гітлер сам очолив наземні війська. Фюрер також зняв із посад 35 корпусних і дивізійних командирів. Після того, як Червона армія відбила місто Калінін, Гітлер видав наказ, який заборонив будь-який самовільний відступ. Таким чином, уся армія була підпорядкована безпосередньо фюреру, залишаючи мінімальне право на ініціативу для командирів. Сам Гітлер не сумнівався у своїй військовій компетентності. Генералу Гальдеру він сказав: «Цією маленькою штукою, так фюрер називав військове командування, може оволодіти кожен». Тим часом у тилу у німців активізувалися партизанські загони, яких налічувалося більше 3000. Зокрема, у районі Брянська партизани контролювали територію площею близько 20 тисяч квадратних кілометрів. Хоча партизанським загонам не вдавалося перерізати німецькі комунікації, вони відтягували на себе сили Вермахту, завдавали відчутної матеріальної шкоди і підбурювали населення до боротьби. Дуже швидко виявилося, що німецька окупація набагато гірша, ніж сталінський режим, тому що залишили вони колгосп, залишили всю систему рабства, а до цього додалося іще, дуже багато. Десь на 42-й рік вже готове було наше село взяти зброю і йти в ліс. А вже 43-й рік – це вже організований партизанський рух червоний. Якби це німецькі окупанти взяли такий курс, як вони зібрали, скажімо, в 18-му році, якби така окупація була, невідомо, якби пішла війна. Але тоді це не був би нацизм. Тоді невідомо, якби можна було мобілізувати всю націю німецьку на те, що вона пішла на таку війну. Так що тут
не можна сказати, що це Гітлер зробив помилку. Він такий був, який був. Так само, як і Сталін. 9 грудня Червона армія поновила залізничне сполучення із Ленінградом. У місто починають везти продовольство, але ці заходи не змогли спинити голод. Кожного дня у Ленінграді помирало близько 3000 жителів. Гітлер, коли підійшов до Ленінграду, сказав так, що у ході вуличних боїв буде гинути тисячі, десятки тисяч німецьких солдатів. І я собі це дозволити не можу. Якщо б німці спробували з ходу взяти місто, вони б його взяли. Можливість звільнити війська, оті, які вони підтягнули під Ленінград, для московського наступу були втрачені. Ленінград вони тримали у блокаді, але з точки зору стратегії це було хибне рішення. Водночас з тим, як сотні тисяч ленінградців помирали з голоду або гинули під бомбардуванням, керівники Ленінграду одержували з великої землі літаками ікру, делікатесні продукти, шоколад і, м'яко кажучи, не голодували. Не забудемо, що це не тільки колиска революції, але це культурний центр Росії. Це осередок опозиції антисталінської в лавах компартії. Тобто виснаження фізичне Ленінграду відповідало не тільки планам Гітлера, але відповідало певною мірою планам Сталіна. Гітлер планував стерти Ленінград з лиця землі і віддати цю територію Фінляндії. У кінці грудня на Керченському півострові висадився радянський десант чисельністю близько 40 тисяч чоловік. Хоча радянським воякам вдалося просунутися на захід Кримського півострову та відбити Феодосію, на початку січня наступ Червоної армії в Криму був спинений. В результаті радянського контрнаступу, який тривав до квітня 1942 року, війська Вермахту були відкинуті на відстань до 250 кілометрів від Москви. На північній ділянці Вермахт було відсунуто за Волхов, на центральній – на лінію Орел-Ржев. Крім того, Червона армія змогла здійснити прорив у районі В'язьми. На півдні Червона армія заглибилася у німецькі позиції біля Харкова. Німці також втратили Керченський півострів у Криму. Незважаючи на виснаження від наступу 1941 року, на лютий холод, який сягав мінус 50 градусів, на зменшення продовольчих норм і натиск противника, німці поступилися лише незначною територією. Можливо, це був результат радикальних заходів, вжитих Гітлером. Але головний вплив зимового контрнаступу Червоної армії був психологічним. 8 попередніх років німецькі військові не знали невдач. Взимку 41-42 років Гітлер вперше втратив ініціативу. Він не уявляв собі, що таке величезні простори Росії. Вся військова індустрія переведена вже за Урал. Він собі цього ніколи не уявляв. Він думав, що коли захопить Донецьке вугілля і знищить металургію, то все, і Радянський Союз буде на колінах. І не уявляв собі, як вони зможуть, ці росіяни, підготувати офіцерський корпус. Це дійсно було нерозв'язною задачею для Росії в 14-17 роках, а для Радянського Союзу це вже було цілком розв'язною задачею, тому що було проведено модернізацію країни і було достатньо багато людей із середньою освітою, із середньою технічною освітою, які могли швидко перетворитися на офіцерів. Навесні 1942 року Гітлер вирішував, як продовжити війну на Сході. Цей рік був, можливо, останнім, коли німцям доводилося битися лише на одному фронті. Ще у грудні Німеччина і Італія оголосили війну Сполученим Штатам. Тому ворогів Гітлера побільшало. Фюрер, як завжди, вирішив розв'язати проблему у найшвидший спосіб. За його планом, Вермахт мав завдати потужного удару на південному напрямку, захопивши нафтові родовища Кавказу і родючі землі Нижнього Поволжя. Таким чином, вже влітку Червона армія мала бути розгромлена. Приготування Вермахту до наступу на півдні було помічено радянською розвідкою.
Командувачі Червоної армії вирішили завдати удару на випередження. Його ціллю було обрано Харків, який радянські вояки не змогли відбити взимку. Радянські командувачі хотіли заволодіти містом, провівши наступи із двох сторін. 12 травня Червона армія почала наступ від Волчанську і Білгорода на півночі від Харкова і від Лозовенької із півдня. Але за 5 днів радянський наступ було зупинено. З районів Слов'янська і Олександрівки почала просуватися німецька ударна група, яка мала перегородити червоноармійцям шлях відступу. Спроба радянських військ відступити і уникнути оточення вдалася лише частково. 25 травня більша частина 27 радянських дивізій і 14 танкових бригад була оточена. Придушивши спротив цих військ, німці захопили більше 200 тисяч полонених. Німецька група армії «Південь» мала почати наступ. Але перед тим їй необхідно було забезпечити собі надійний фланг у Криму. На Керченському півострові розташовувалися 17 радянських дивізій. У середині травня нацистські війська зламали опір Червоної армії і захопили півострів, взявши у полон 150 тисяч радянських солдатів. Однак німці все ще не змогли захопити Севастополь, оборона котрого тривала вже понад півроку. Цю потужну фортецю із багатьма оборонними спорудами можна було підкорити лише після інтенсивної артилерійської і авіаційної підготовки, яка почалася 3 червня. Для обстрілу Севастополя німці задіяли 650-мм мортири. Чотирма днями пізніше німецькі і румунські війська почали наступ на місто із півночі. 10 червня почалися атаки із півдня. Севастополь протримався ще 4 тижні. 2 липня німці захопили місто і разом з ним близько 100 тисяч полонених. Невдача Червоної армії біля Харкова створила сприятливі умови для німецького наступу, оскільки ослабила радянську оборону на півдні. У кінці червня 1942 року на фронті від Таганрога до Курська стояли 5 повністю укомплектованих і добре оснащених німецьких армій. За ними були зосереджені одна італійська, одна угорська і одна румунська армії. Наступ почався 28 червня. Для його проведення німецькі армії на півдні були поділені на групу А, яка мала вийти до річки Дон, і групу Б, яка мала підійти до Сталінграда. Незважаючи на радянський опір, силам Вермахту вдалося прорвати фронт від Ізюма до Курська. До середини липня німці у боях на заході від Дону захопили близько 90 тисяч полонених. Порівняно із попередніми військовими операціями, втрати Червоної армії були незначними. Радянське командування змінило тактику і зробило пріоритетним не утримання території, а збереження військової сили. В середині липня нацистські війська вийшли до Дону від Воронежа до Вишенської. Німецька 17-та армія почала наступати від міста Сталіне, захопила Ворошиловоград і вийшла до Дону з обох сторін Ростова. В кінці місяця німці захопили місто. Шлях на Кавказ для Гітлера був відкритий. Фюрер вважав, що Червона армія вже не становить суттєвої загрози, а тому вирішив кинути основні сили на захоплення нафтових родовищ Кавказу. До 17-ї польової і 1-ї танкової армії, які рухалися на південь, Гітлер наказав додати 4-ту танкову армію, послабивши таким чином групу військ, яка наступала на Сталінград. Захопивши це місто, Вермахт мав забезпечити надійний фланг для армій, які діяли на Кавказі. Гітлера не засмучувала думка про те, що за його планом фронт південніше Воронежа розтягнеться на 2000 кілометрів. Незважаючи на стійкий опір,
який чинила Червона армія, німці були переконані у своїй перемозі. У середині серпня 1942 року німецький солдат Гі Сайєр написав у листі додому: «Втішає те, що в Сталінграді на нас чекає мир і спокій. Там у нас будуть зимові квартири. Можливо, тим, хто особливо відзначився, навіть дадуть відпустку». 8 серпня німці зайняли невеликий нафтовий район біля Майкопа. 25 серпня німецькі колони підійшли до західної околиці Сталінграда. У цей же день сили Вермахту зайняли Моздок. Але подальшому просуванню заважали розтягнуті комунікації нацистських армій. А вже у вересні опір радянських військ у районі Сталінграда змусив німців поводитися обережніше. Штурмом Сталінграда керував генерал Фрідріх фон Паулюс. Знаменита 6-та німецька армія, яка переможною ходою пройшла по Франції, оточила місто із півночі і заходу, перерізавши судноплавство по Вовзі. У кінці літа і на початку осені 1942 року радянські вояки укріплювали Сталінград, будуючи оборонні споруди і оснащуючи артилерійські позиції. На східному березі Волги радянське командування розмістило потужну артилерію. Через річку були наведені два понтонні мости, які постійно доводилося відбудовувати після атак Люфтваффе. Протягом 3 днів німецькі літаки бомбили Сталінград. Поступово місто перетворилося на руїни. Німецькі солдати за підтримки артилерії, танків та авіації прокладали собі шлях через місто, б'ючись за кожен будинок. Великі промислові заводи перетворилися на фортеці, які силам Вермахту доводилося штурмувати. Червоноармійці чинили фанатичний опір. До цього їх спонукали чисельні накази маршала Тимошенка і головнокомандувача Йосифа Сталіна про неможливість відступу зі Сталінграда. Зазнавши важких втрат, німці відтіснили радянські сили до берега Волги. Однак цей успіх військ Вермахту був тимчасовим. 10 листопада 1942 року німецькі війська на південному крилі радянсько-німецького фронту перейшли до стратегічної оборони. На цих рубежах німецьке командування планувало зупинитися, перечекати зиму 42-43 року і далі вже навесні знову розпочати активні дії. Німці сподівалися і розраховували, що радянські війська, виснажені боями в 42-му році, зазнавши великих втрат, будуть нездатні на якісь масштабні наступальні дії. Війська південного крила радянсько-німецького фронту, групи армії А і Б, розтягнулися приблизно на 2300 кілометрів. Фланги ударних німецьких угрупувань виявилися неприкритими. І саме цим фактом і скористалося радянське командування, підготовивши план наступальної операції «Уран». Напередодні наступальної операції радянських військ, тобто на 19 листопада 42-го року, за офіційною статистикою, співвідношення в живій силі було майже рівним, співвідношення в літаках було майже рівним, в обох випадках з невеликою перевагою на користь радянських військ. Співвідношення в гарматах було в 1,5 рази більше у радянських військ, співвідношення в танках було майже вдвічі більше у радянських військ. 19 листопада радянські війська під командуванням генерала Рокоссовського почали наступ із району Кременської, північніше Сталінграда. Їм одразу вдалося прорвати фронт, який утримувала 3-я румунська армія. Радянська 63-я армія відрізала противнику шлях на захід. Сили Червоної армії під командуванням генерала Єрьомінка прорвали фронт на півдні від Сталінграда, завдавши удару 4-й румунській армії. 22 листопада кільце довкола 6-ї армії Вермахту замкнулося. Але за наказом Гітлера генерал Паулюс не спробував відступити, а продовжив утримувати Сталінград. Протягом грудня німецьке з'єднання під командуванням фельдмаршала Манштейна
безрезультатно намагалися прорвати оточення із заходу. Врізавшись у позиції 8-ї італійської армії біля Дону, радянські війська почали наступ на захід на фронті довжиною більше 300 кілометрів. На початку січня 1943 року під натиском Червоної армії німці почали відходити із Закавказдя. У середині місяця сили Вермахту були відсунуті за Сіверський Донець. І таким чином віддалились на 200 кілометрів від Сталінграда. За два місяці оточення німецька 6-та армія значно ослабла. Її вояки страждали від морозу і голоду. Спробам Люфтваффе налагодити постачання у Сталінград через повітря завадила радянська авіація і протиповітряна оборона. 10 січня частини Червоної армії почали стискати кільце оточення. 6-ту армію було розділено на дві частини. 31 січня Фрідріх фон Паулюс, який за кілька днів до цього отримав звання фельдмаршала, підписав акт капітуляції. Північне угруповання німецьких військ ще три дні продовжували чинити опір. Із 300 тисяч нацистських солдатів, оточених під Сталінградом, у полон здалися лише 90 тисяч. Радянський солдат Мансур Абдулін згадував полонених німців. «Я бачив натовп, який залишав нескорений Сталінград. Звивисті колони обморожених напівмерців. Пам'ятаю, подумав, що у кожного із них є мати, яка чекає». А з якими думками, з якими надіями мати проводжала його до нас? І чого від нас очікувала? Рядові німецькі солдати не знали, що вони були в оточенні. Німецьке командування приховувало від вояків страшну правду, аби змусити їх битися до кінця. Я сам бачив полоненого німця, який був контужений і, як заведений, вперто повторював: «Я їду на Москву». В результаті контрнаступу Червоної армії під Сталінградом протягом 2,5 місяців Вермахт втратив більше 800 тисяч вояків, близько 3 тисяч літаків і 2 тисяч танків. Це становило чверть усіх сил, які діяли на Східному фронті. В Німеччині було оголошено триденний траур. Внаслідок сталінградської операції радянські війська досягли величезного успіху. Вони завдали поразки, в першу чергу, 6-й німецькій армії, розгромили війська 4-ї, 3-ї румунської армії, розгромили війська 8-ї італійської армії. До речі, це мало фатальні наслідки для Італії, тому що 8-ма італійська армія, яка зазнала поразки, була відведена на батьківщину, була розформована, і це вплинуло на подальший настрій італійських вояків і населення Італії щодо продовження війни на боці Німеччини. Успіх сталінградської операції зумовлений багатьма причинами. В першу чергу, це героїзм простих радянських вояків, які не дозволили 6-й німецькій армії захопити остаточно Сталінград і вийти до Волги. По-друге, це вміле розвідувальне прикриття, дуже добре розроблений план проведення операції і вдало вибрані райони прориву. Якраз, як відомо, радянські війська здійснювали свої удари на флангах 6-ї німецької армії, які прикривали значно слабкіші румунські 3-ї і 4-та армії. Сам не свій від люті Адольф Гітлер обурювався вчинком Паулюса. В Німеччині надто велику увагу приділяють формуванню інтелекту, замість того, щоб формувати характер. Як Паулюс міг здатися більшовикам? Його відвезуть у Москву, і він підпише усе, що завгодно. У солдатів фундаментальним елементом є характер. Якщо ми не зуміємо сформувати його, якщо ми будемо породжувати лише інтелектуальних акробатів і духовних атлетів, ми ніколи не створимо раси, здатної витримати удари долі. Що таке життя? Життя – це нація. Індивід так чи інакше помре,
але за межами його життя існує нація. Як можна боятися смерті, якщо вона звільняє нас від слабких сторін буття? На цій війні більше ніхто не отримає звання фельдмаршала.